Гуртожитку на Вінницькій 10. Це гуртожиток в приватній власності, там, не пам'ятаю назву якось, житлобудівничі фірми. Він війшов в статутний фонд, відповідно, це його власність, і вони живуть в його власності. Подобається їм чи не подобається, рахують вони це незаконним, але це його власність. Тепер ці гуртожитки можна в нього лише викупити або на щось виміняти. Виміняти на комунальну власність ми не маємо права, бо це кримінал. Комунальну власність можна продати лише з аукціону. Поміняти не маємо права. Викупити? Давайте припинимо в цьому році асфальтувати дороги, заплатимо 12 мільйонів гривень приблизно і купимо цим людям квартири. От вибір. Це треба референдум місце робити. А як так сталося, що вони опинилися власності? Користую, ну що я можу сказати, в 93-му році, я ще раз кажу, я в той час працював майстром водоканалі. Що я можу сказати, що було в 93-му році? Були лазейки якісь в законодавстві, ну, і скористалися. Так, до речі, азотовські гуртожитки також, це власність власника Азоту. Але власник Азоту пішов нам на зустріч і віддав безкоштовно. Добра воля. Ми масимо також азотовські гуртожитки мали викупати. Він віддав. Це не хоче, це сказати гроші. Там 10 тисяч за кімнату. Ну ми порахували 100 кімнат. Ну, порахували.